Російський диктатор Володимир Путін зустрівся в Росії з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. На зустрічі планують обговорили війну з Україною та зернову угоду. Про це повідомляють російські засоби масової інформації, турецьке видання Тіарти Хейбер. Пряма мова Путіна не оминемо увагою питання, пов'язані з українською кризою. Я знаю, що ви маєте намір порушити питання про зернову угоду. Ми відкриті для переговорів із цього питання. Деталі. Ердоган прибув у Сочі, щоб провести зустріч із Путіним. Під час виступу Ердоган зазначив, що Туреччина і Росія перебувають в зовсім іншому періоді відносин, особливо в такий період, коли війна Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.